Від вулиці Грушевського через Хрещатик і аж до Кабінету міністрів – мирною ходою. Вже о 10-й ранку легальні таксисти понесуть свої вимоги прем'єру. Знову, як це було рік тому у квітні. Акція протесту, а в подальшому і всеукраїнський страйк-реакція на новий законопроект про перевезення таксі. Департамент автомобільного транспорту, Мінінфраструктури питається узаконить существующий беспорядок, беспредел, который есть на рынке такси, основной функционал передать інформаційно-диспетчерським службам. Якщо закон набуде чинності, то диспетчери самі регулюватимуть вартість своїх послуг. Для Анатолія це майже банкрутство. Він один з небагатьох легальних водіїв таксі. У старенькому Ланосі і лічильник є, і техогляд, і ліцензійна картка, та інформація про тарифи. А заробітку – 100-200 гривень на день. Вот они пишут, 4 км, 0,6 метров, вот тариф 32 гривны. Но если будет затор, вот, то я не могу взять этого заказа по той причине, что он мне не рентабелен. Більшість диспетчерських служб від цього ні копійки не втратять, адже на ринку 220 тисяч таксистів. Кілька телефонних апаратів, невеличка кімната, потужний комп'ютер, ну і, звичайно, вигадати назву, хай буде інтерівське. Ось і все, що потрібно, аби відкрити свою службу таксі або в реальності інформаційно-диспетчерський сервіс. Мінімальні витрати на це 10 тисяч гривень. Утім, за найскромнішими підрахунками вони повернуться уже за місяць. Посередники між водієм і клієнтом вони не гарантують ані якості послуг, ні безпеки пасажира. А тепер ще законно підвищать відсоток певні таксисти. У Міністерстві інфраструктури радять уважніше читати законопроект. Ми не заперечуємо, щоб машина працювала окремо без диспетчерської служби. Немає жодних питань. Тільки вона повинна працювати в установленому місці, де є стоянка таксі. Все, питань немає. А ще повинна їздити з лічильником, банківським терміналом та ліцензійною карткою. Останні впродовж першого року дії закону видаватимуть безкоштовно. А до 2016-го, обіцяють у Мінтрансі, українці їздитимуть в однакових таксомашинах. Але тарифи зростуть.